Із Харкова у Дніпропетровську область тепер можна дістатися гарною дорогою. Трасу, яку за 57 років жодного разу капітально не ремонтували, повністю відновили. Результат бачили мої колеги. Олена та Борис каравани згадують, якою ще до весни була дорога попід їхнім двором. Ями. Такі ями були, що... Стінка в нас. Пересказати не можна. Дороги ніякої не було. Машина в кухні стоїть. Ні до Змійова. Ні до Харкова, ні до Мерефи, ні до Ліхачової. Тут, якщо є, то... Це було щось страшне. Отак все. Страшне. Капітального ремонту дорога Мерефа-Лозова-Павлоград не бачила з 1962 року, відколи була прокладена. Навесні цього року сюди прийшла техніка. Дорожники кажуть, полотно було настільки зруйнованим, що подекуди доводилося замінювати навіть основу. Кілометрів близько 40, якщо підсчитати, ми відновили повністю основи. Тобто влаштовувалися шари основи з щебенею піщаної суміші, додаванням цементу товщиною 20 см, такі були шари основи. Були ділянки, де необхідно було проводити регенерацію. Відновили майже 80 кілометрів полотна. Попутно відремонтували 4 мости і шляхопроводи. І от останні штрихи. Ми завершуємо влаштування другого шару покриття на зупинковій смузі та з'їздах в кожну вулицю, де був влаштований другий шар асфальтобетону. Завершуємо роботи з влаштування обочин, закінчуємо узбіччя, також встановлюємо дорожні знаки. За Лозовою передбачили навіть об'їзну дорогу. Вона потрібна, щоб відвести від центру міста вантажівки. Зрештою, отримали сучасну магістраль, яка доведе з Харкова до межі з Дніпропетровською областю. Дорога на Лозовую, Р-51, теперь отремонтирована. Это четвертая большая магистраль в Харьковской области, которая десятилетиями требовала ремонта. И после направления на Донецкую, Луганскую, Сумскую, теперь направление на Днепропетровскую область будет комфортным и безопасным для всех автомобилистов. Остались некоторые нюансы, это нанести разметку, поставить дорожные знаки, и трасса будет абсолютно готова для того, чтобы комфортно и безопасно на ней передвигаться. А от перевантажені довгоміри, які зазвичай і розбивають покриття, на дорогу не пустять. Щоб їх контролювати, на трасі звели два вагові комплекси. Якушко, Галина, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер, Харківська область.